Олександр, сьогодні я буду з вами. Буквально кілька секунд я розшарю презентацію. І почнемо. Так, а я вже запустила ефір, тому я починаю, як завжди, з усіма вітатися. Дякуємо, що сьогодні з вами. Доброго дня, шановні учасники, шановні відвідувачі сторінки мережі захисту національних інтересів ANS. У нас продовжується серія надкорисних вебінарів, і сьогодні саме з курсів діджиталізації для неприбуткових організацій, і ми будемо говорити, власне, ви зараз вже бачите на екрані, про що ми будемо говорити, чому ми обрали цю тематику. Ми робили певне опитування, і ви нам відповідали, що наразі це питання на часі, воно у вас болить, вам необхідна допомога і супровід, і в рамках цих самих курсів на закінченні, так, ми будемо для учасників робити такий менторський супровід, де будемо допомагати отримувати певні цифрові інструменти. Власне, такий корисний вебінар у нас буде сьогодні. З нами буде Олександр Краковецький. Вам слово, тому що вам є про що нам розказати, а нам є про що послухати. Будь ласочка, ефір ваш. Супер, дуже дякую за запрошення. Буквально кілька слів про себе, для того, щоб зрозуміло, ну, чому саме я тут. Мене звуть Олександр, я керівник IT-компанії DevRain, також я технічний керівник організації DonorEA, яка займається, це платформа для донорства крові, тобто ми теж як такий нон-профіт технологічний. І вже кілька років, ну скажімо так, як в рамках соціально відповідального бізнесу, ми допомагаємо неприбутковим організаціям, академічним організаціям та й, в принципі, бізнесу в тому числі, чи бізнесу і також іншим типом організацій. Ну, по-перше, з розробкою програмного забезпечення, але якщо говорити про конкретну тему сьогоднішнього вебінару, то про те, як отримати софт, як його можна використовувати, як цифровізувати свою громадську організацію. На моє переконання, громадська організація чи статус неприбутковості не означає, що не потрібно налаштовувати бізнес-процеси так, як це робиться в приватному секторі. Я би сказав навіть більше, що неприбуткові благодійні організації повинні навіть, можливо, показувати більшу ефективність в порівнянні з приватним сектором. І програмне забезпечення може в цьому допомогти. Звісно, для цього потрібно розібратися, який софт вам підходить найбільше, як його отримати, як його налаштувати, як автоматизувати ті чи інші бізнес-процеси. І сьогодні ми про це поговоримо. Одразу скажу, що я працюю більше з Microsoft. Відповідно, ну, скажімо так, я буду сьогодні говорити про різні інструменти, не лише про Microsoft. Але якщо ми говоримо про Microsoft, то це безпосередньо моя зона відповідальності. Тому про це буде трошечки більше. Але я спробую вам розповісти і про інші альтернативи, і про те, як це все отримати. Якщо відповідати на запитання, яке винесено в тему нашого вебінару, а саме, як неприбутковим і академічним організаціям отримати безкоштовне програмне забезпечення, то насправді це тема, ну, на 5 хвилин, ну, може на 10. Враховуючи, що за 5-10 хвилин немає сенсу робити цілий вебінар, то я також додав якийсь інший матеріал про інструменти, про якісь особливості, про те, як їх вибирати, які є відмінності і так далі, і так далі. І, власне, оцих там 10 хвилин про те, як це все отримати, власний досвід, про це буде в самому кінці. Також ви можете ставити свої запитання. Нас не так, щоб багато, тому ви можете мене, в принципі, там включати мікрофон і запитувати. Ви можете писати щось у чаті. Я буду намагатися це паралельно читати, дивитися. Але в кінці теж ми можемо зробити там сесію питань-відповідей. Тому ви теж можете занотовувати і ставити ці питання в кінці. Окей, поїхали. Перше, про що я хотів би поговорити, це про те, а чому ми не можемо користуватися тим, що є? Ну, тобто, якимось Телеграмом, Фейсбуком, ну, якимись такими простими інструментами, які є у всіх, і я їх називаю, ну, не я їх називаю, вони є консюмерськими інструментами. На відміну від, наприклад,
корпоративних інструментами, до яких відноситься, скажімо так, тут же Microsoft Teams чи там Slack і так далі, і так далі. Давайте подивимося на це під різними кутами. Дійсно, консюмерські інструменти, вони прості. Вони є у всіх і дуже багато ними користується. І, буду чесними, я теж ними користуюся, в тому числі для якоїсь професійної діяльності. Але якщо ми абстрагуємося і подивимося на ці інструменти в цілому, то ми побачимо, що є великі питання до безпеки даних, тому що з точки зору консюмерських інструментів, той контент, який проходить через оці всі месенджери, чи всі ці інструменти, вони вам, ну, ці дані не належать. Тобто вони належать тій компанії, тому інструменту, в якому ви користуєтеся. Якщо раптом хтось захоче вас там деактивувати, зламати чи ще щось, ви будете, ну, скажімо так, один на один з цією проблемою. Дані вам не належать, на відміну від корпоративних систем, де ви керуєте доступами, керуєте всіма своїми даними, і де, ну, треба щось дуже погане зробити, що вас там заблокували, щоб ви втратили якісь дані, щоб там не було якихось бекапів і так далі, і так далі. Наступне – це так звані глобальні політики. Тобто це певні правила, це певна, в тому числі, рольова модель, коли ви можете визначати, ага, ось до цих даних є доступ ось цих людей, до цих даних є доступ до таких людей, ось є закритий канал, ось є відкритий канал, а ось є дуже конфіденційний канал, де спілкуються там тільки такі люди. І це все відбувається в рамках одного простору. Якщо ви використовуєте консюмерські інструменти, всі все бачать, всі на рівних правах, і, ну, проконтролювати, що відбувається з вашими переписками, практично неможливо. Якщо ви вибираєте якусь екосистему, екосистеми можуть бути різні. Є екосистема Microsoft, є екосистема Google, є екосистема Amazon, є екосистема IBM, а є підходи, коли там комбінуються різні інструменти. І в більшості випадків так воно і працює, але чим менша кількість інструментів, тим, ну, частіше це навіть простіше. Особливо, якщо компанія невелика, є один інструмент, і ми в одному інструменті все робимо, а не стрибаємо, я не знаю, там, в одному інструменті ми даємо можливість зарезервувати слот, в іншому ми спілкуємося, в третьому записуємо, а в четвертому робимо трансляцію. Я знаю, що так багато хто працює, але, ну, на мій погляд, це не є оптимально. Далі, якщо ми говоримо про корпоративні інструменти, ви можете налаштувати їх під себе. Тобто, попри те, що одні ті, що в більшості організацій зіштовхуються з тими самими проблемами, з тими самими бізнес-процесами, але все рівно вони трошки десь відрізняються. І оце от можливість кастомізувати це все під себе теж є доволі важливо. Ще одне – це швидке розгортання на рівні організації. Що це означає? Прийшла до вас людина, ви їй створили обліковий запис, і ця людина автоматично отримала доступ до тих сервісів. Людина пішла з кампанії, ви доступ заблокували, і все. Ви не переживаєте, що людина там щось з собою винесла, що вам потрібно в трьох різних системах деактивувати чи активувати доступ, і т.д. і т.п. Тобто це робиться набагато зручніше. Ну і якщо у вас один корпоративний аккаунт, ви отримуєте автоматично доступ до всіх сервісів. Вам не потрібно створювати 15 учоток, вам не потрібно стрибати з одного сервісу в інший, це доволі зручно. Перше, про що ми поговоримо, це інструменти для планування. Це управління задачами, це якась персональна ефективність і управління проєктом. Які є основні, знову ж таки, їх є набагато-набагато більше, але давайте зупинимося на основних. Якщо ви розробляєте якийсь код, ви можете використати Azure DevOps, або GitHub, або GitLab. Три основні системи, які використовуються для розробки програмного забезпечення. Якісь інструменти, насправді їх кілька, а саме Project Planner і To-Do, є частиною Microsoft 365, про які ми сьогодні будемо доволі багато говорити. Тобто Microsoft, ну, зараз ми до цього повернемося. Asana, Google Workspace, який колишній G Suite. Тобто всі ці інструменти, вони плюс-мінус, ну, скажімо так, вони дають можливість вам планувати
керувати проєктом, керувати як персональними задачами, так і, в принципі, задачами всієї команди. Давайте подивимося на що означає, які є рівні от керування. Тобто є дійсно персональний рівень, тобто що мені потрібно сьогодні зробити, які є задачі термінові. Я хочу обговорювати ці задачі, я хочу отримати нотифікації. Знову ж таки, персональних аплікейшенів сайтів досить багато, і знову ж таки, ну, ними можна користуватися, якщо ви працюєте або в дуже невеликій команді, або ви дійсно там для себе робите список покупок. Ну окей, тоді тут все зрозуміло, вам не треба якийсь складний, щось складне. Але якщо ми переходимо на рівень управління проектами, коли там працюють різні команди, у вас є різні проекти, у вас є різна конфігурація людей, то додається вже якийсь, ну, якийсь інший рівень організації. Вам потрібно розуміти не лише список своїх завдань, але й список завдань команди. Вам потрібно бачити це в такому таймлайні, ну, тобто коли яка задача чи який пункт має бути виконаний, коли дедлайни, можливо, якісь там KPI чи будуть виконувати, хтось використовує OKR, систему, тобто якісь цілі, які треба виконати до таких дедлайнів. Ну і, звісно, це якісь нотифікації, і, звісно, це якась статистика. Тобто ви хочете бачити статистично, ми встигаємо, ми не встигаємо, скільки ми задач зробили, яка у нас продуктивність і де ми просідаємо. Тобто цей концепт, він однаковий для всіх, дуже часто використовується так званий скрам-дошка, коли ми по вертикалі пишемо статуси нашого, ну давайте, пайплайну, тобто алгоритму, по якому наша задача може пройти, починаючи від там треба зробити, робиться, не знаю, там перевірка, зроблено. Ну це такий простий процес. Часто у вас є свої якісь проміжні статуси, які через які вам потрібно цю задачу провести. І далі ви додаєте всі ці задачі, назначаєте тих людей, які за це відповідають, і от ви там заходите на цю скрам-дошку і бачите, ага, якщо у вас з лівої сторони, там де to-do, багато задач, значить ви ставите задачі, але їх чомусь ніхто не робить. Якщо у вас, наприклад, в статусі там потрібно щось дізнатися, чи комунікація з клієнтом, і воно не рухається тут, значить у вас проблема ось тут, з управлінням, з комунікацією. Якщо у вас все ось тут, а ось тут мало, це означає, що ви робите задачі швидше, ніж їх ставлять. Тобто візуальний інструмент, який дозволяє дуже швидко, ну, зрозуміти, що відбувається у вас на проєкті. Знову ж таки, є Asana. Це безкоштовний до якоїсь кількості. Дивіться, всі ці інструменти, вони безкоштовні до якоїсь кількості людей. Або якісь преміум фічі вам будуть недоступними. Але для невеликих організацій в більшості випадків безкоштовної версії вистачає. Але, знову ж таки, є різні організації різних розміру, складності задач, тоді, можливо, вам потрібно перейти там на платну версію. Ось реалізація скрам-дошки на рівні у такої програми, яка називається Trello. Знову ж таки, як ви бачите, от є to-do, research, in progress, review, completed. І різні задачі з різними відповідальними людьми і розподілено по ось такій дошці. Ще один інструмент, який я, в принципі, можу рекомендувати, ми самі ним доволі активно користуємося, попри те, що ми сидимо на Microsoft технологіях, це Notion. Notion – це не лише система для організації задач, це насправді такий а-ля конструктор. Є різні типи сторінок, які ви можете створювати. Це може бути просто сторінка, це може бути календар, це може бути список задач, список ідей, якісь таблиці навіть прості. І Notion я рекомендую для деяких організацій, тому що він доволі зручний і він часто містить всю необхідну, весь необхідний функціональність для того, щоб ваша організація функціонувала. Звісно, тут, наприклад, ви не можете дзвонити, там, чи, я не знаю, записувати подкасти, але якщо вам потрібно організувати колабораційну роботу у вашій команді, Notion – один з найкращих інструментів для цього.
Ще один конкурент, я б сказав би, от Trello, Jira, це Monday. Він називається Monday.com. Це теж доволі популярний стартап, він з'явився не так давно, ну, кілька років як. І він теж дозволяє будувати різні пайплайни, команди, слідкувати за прогресом, будувати статистику, тобто повністю вести усі-усі проекти. Ну і плавно переходимо до Microsoft 365. Тобто дуже часто, ну, коли ми говоримо про якийсь там офіс, асоціюється, у більшості людей це асоціюється з Microsoft Office, Microsoft Excel, хто там, PowerPoint, і, в принципі, на цьому якби асоціація закінчується. Так було доволі довгий час, допоки Microsoft не почала переносити Office у хмару. Тобто зараз це як хмарна версія Word, хмарна версія Excel, і коли це почало відбуватися, в принципі, є аналог у Google, Google Docs, Google Sheets, яким теж дуже багато хто користується. І друга категорія людей вважає, що, ну, от є Google Docs, а є там Microsoft Word. І, типу, ну, якщо є Google Docs, для чого нам Microsoft? Це теж доволі помилкова думка, тому що Microsoft 365 – це набір, величезний набір сервісів, де офісні програми – лише частина цього пакету. Тобто Microsoft 365, його навіть перейменували, бо він раніше називався Office 365. Це, ну, трошечки як збивало з пантелику людей. Ось зараз все називається Microsoft 365. Це набір, це хмарний сервіс, який включає в себе понад 20 сервісів, в залежності від того, яка у вас версія, які у вас ліцензії, то цей набір сервісів може навіть відрізнятися. Але основні сервіси, вони однакові для всіх. Тобто це всі офісні сервіси, це Microsoft Teams, це Yammer, це SharePoint, це Stream, PowerApps, Delve і так далі, і так далі. Кожна з цих застосунків виконує якусь роль. Stream, наприклад, це такий корпоративний YouTube. Yammer – це корпоративний Facebook. Про Teams ми зараз поговоримо. SharePoint – це система, де зберігаються ваші файли, де ви можете будувати внутрішні якісь портали, і так далі, і так далі. Ну, і от ті сервіси, про які я вже згадав, це Planner, Project, Todo, теж є частиною цього сервісу. В чому переваги? Переваги – те, що він хмарний, десктопний, мобільний. Тобто ви можете користуватися Microsoft 365 на будь-якому девайсі, на будь-якій операційній системі. Більшість аплікейшенів, програм, які тут є, вони мають окрему мобільну версію. Тобто, якщо там вам треба Todo, то у вас є окремий застосунок. Якщо вам потрібен Teams, це окремий застосунок. Тобто у вас таке сімейство застосунків, але воно все об'єднується і воно все між собою інтегроване. Ось один із прикладів такого сервісу називається Bookings. Це такий, якщо ви користувалися Calendly, такий доволі популярний. Це от аналог Calendly. Ви можете дати публічне посилання людині, з якою хочете поспілкуватися. Людина заходить, дивиться, які у вас є вільні слоти. А ви, як людина, яка може це все відконфігурувати, сказати, дивіться, я доступний для зовнішніх консультацій, наприклад, щодня з 10 до 12, будь ласка, не більше там трьох зустрічей в цей слот, будь ласка, роби як мінімум 15 хвилин перерви між цими слотами, або взагалі не роби перерви. І потім ви даєте це посилання, і людина, наприклад, сама може запланувати з вами зустріч. Тобто не потрібно там домовлятися, що а от тебе в 12 вийде, ні, ой, у мене там щось. Тобто людина зайшла, подивилася, які у вас вільні слоти, подивилася, які слоти їй підходять, і забукала. І воно автоматично приїхало в ваш календар. Все чудово. Todo це персональний менеджер задач. Суть в тому, що, знову ж таки, ви можете створювати якісь списки. Є
ті задачі, які вам потрібно зробити сьогодні, це називається мій день, my day, є важливі задачі, є ті, які там треба зробити там протягом кількох наступних днів, і так далі, і так далі. Знову ж таки, у вас є, наприклад, Outlook, у вас є email, і ви його позначаєте прапорцем, що воно для вас важливе. Оце важливий email автоматично потрапляє в important в to-do. Тобто, як я вже сказав, воно все між собою синхронізовано, і ви можете користуватися будь-якими різними сервісами, але вони всі між собою будуть поєднані. Зробили, флажочок поставили в Outlook, воно попало в to-do. Тобто вам не потрібно потім шукати з безлічі імейлів, що там саме ви хотіли зробити. Планер – це колективний інструмент для управління командними задачами. Суть абсолютно та сама. Ви можете створити різні статуси, додати туди тих людей, які будуть працювати безпосередньо над цим проєктом, і ставити задачі, і потім відслідковувати той прогрес, який відбувається. Ви можете створити багато таких дошок. Ви можете створювати різну комбінацію. У вас, наприклад, 20 людей, 5 працює на одному проєкті, 5 на другому, 5 на третьому. Окей, ви там взяли, побудували 3 команди, пододавали тих чи інших людей, зробили для кожного таку дошку. Менеджери входять в усі 3 команди, виконавці якогось одного проєкту сидять, бачать лише один проєкт. Вони можуть навіть не знати про існування якихось інших проєктів. Це те, що стосується саме project management. Наступне, що дуже є важливим, це інструменти для комунікації. І я не даремно підкреслюю, що це онлайн-комунікація в тому числі. Додам, що не лише комунікації, але й колаборації, коли ви працюєте колективно над якоюсь задачею. Чому? Тому що просто комунікація, це ви написали там щось в месенджері, подзвонили, прокомунікували. Зараз ідея, коли ми всі працюємо, всі чи там більшість, чи велика кількість людей працює віддалено, розподілено, нам дуже важливо синхронізувати власну роботу. Я скажу так, що коли почався ковід, коли стало зрозуміло, що в офіси вже ходити не потрібно, я просто написав, що там, хлопці, дівчата, з завтрашнього дня ми працюємо віддалено. Сьогодні будете уходити з роботи, заберіть з собою ноутбуки. І все. З наступного дня ми просто почали працювати віддалено, взагалі не змінивши нічого в наших бізнес-процесах. Просто люди почали працювати не в офісі, а вдома. Все інше в нас було налаштовано. І ось ці інструменти дозволяють побудувати ось таку колаборативну роботу. Давайте подивимося теж, які є інструменти. Знову ж таки, я поділив їх на корпоративні і консюмерські або користувацькі. Хоча ні, я їх тут не... тут, мабуть, поділ буде не зовсім коректний. Окей, просто поговоримо. Є Slack. Є Slack, який, власне, і започаткував, мабуть, ось таку модель колаборації. Тобто Microsoft Teams уже був якби другим. Вони побачили, що Slack придумав класну ідею і почали робити щось схоже. Ідея полягає в тому, що у вас є різні команди, різні канали. Ви налаштовуєте цей канал під свої потреби. І таким чином ви можете колаборативно працювати над документами, над задачами, над якимись іншими речами. Є ще Discord. Він теж доволі схожий на Slack або Microsoft Teams. Його використовують менше, але теж така альтернатива є. Далі йдуть Zoom. Я думаю, Zoom всі знають, ми зараз сидимо в Zoom і всі ним користуються. TeamViewer використовується для віддаленого доступу, коли, наприклад, мені потрібно приєднатися до віддаленого комп'ютера і там щось мишкою потикати. Або у мого колеги є якась проблема, він не знає, як це вирішити, як це налаштувати. Я можу під'єднатися, взяти доступ за його мишкою і в себе сидячи за комп'ютером, в нього на комп'ютері щось зробити. Google Meet, як частина G Suite або Workspace, як воно зараз називається. Cisco WebEx, знову ж таки, відеоконференції.
дуже старий інструмент. Його використовують, як правило, якісь великі такі старожили і корпорації, але він теж існує і ним користується. Skype. Багато знайомих користується, але в основному вже перейшли на якісь інші месенджери, типу Telegram, WhatsApp, Viber і так далі. І так далі. Ось, в принципі, такі основні інструменти, їх, звісно, набагато більше, але ви їх можете використовувати в тих чи інших комбінаціях. Ну, ось так виглядає Cisco Webex. До речі, я недавно користувався ним, і я вам скажу, що виглядає він доволі непогано, просто і навіть вони там зробили, попрацювали над інтерфейсом, тобто воно не виглядає зараз страшно, як воно було завжди. Цілком адекватний інструмент робить те, що інші месенджери, відеомесенджери, в принципі, багато хто користується. Але, знову ж таки, для неприбуткових і для... і академічний, я б сказав би, що Cisco Webex, мабуть, не найкращий варіант, просто за рахунок того, що це корпоративна, така дуже корпоративний інструмент. Тому я пропоную все-таки альтернативу. Google Workplace. Google Workplace, як теж, знову ж таки, як бандл, це, по суті, конкурент Microsoft 365. Нічого поганого сказати про Google Workplace не можу. Це хороші, стабільні інструменти, якими користується величезна кількість людей. Але якщо порівнювати там функціонально кількість програм, функціональні можливості Google Workplace і Microsoft 365, то Microsoft 365 просто більше. Тобто ви за ті самі гроші отримуєте просто більше сервісів. Але якщо вам потрібно лише там календар, подзвонити, зберегти файли і користуватися поштою, то в принципі Google Workplace теж доволі, ну, підходить. Але якщо вже потрібно вам якісь більш детальні сценарії, їх більшу кількість, якийсь бізнес-процес автомейшн, тоді все-таки я рекомендую дивитися на Microsoft 365. Ну, ось так виглядає Google Meet. Теж, я думаю, всі ним користуються. Основна фіча цього продукту в тому, що от він працює. Ну, тобто, от він простий, треба провести мітинг. Ви проводите, треба там якісь такі чат, якісь це все працює, все класно. Якщо вам потрібно якісь вже там навороти, якісь там, ну, більш складні процеси, то так, тоді вже треба дивитися в сторону того самого Microsoft Teams. Ну і Slack, який був першопроходцем. Зліва ви можете побачити, що є різні канали. Канал – це така одиниця. Ну, уявіть, що це просто груповий чат в Телеграмі. Ну, от це канал в Slack. Таких каналів може бути багато. В одному каналі ви можете обговорювати якісь там, не знаю, як сходити, не знаю, на піцу, а в другому – як виконати той чи інший проєкт. Плюс канали можуть бути закриті або відкриті. В залежності від того, ну і знову ж таки, доступ може мати різні люди в залежності від того, що ви робите. Ну і, власне, Teams, з яким я працюю найбільше. Teams входить в пакет Microsoft 365, і він, по суті, об'єднує собі функціональність Skype, месенджерів, Zoom, TeamViewer, і має інтеграцію з усіма іншими програмами як Майкрософта, так і не Майкрософта. Давайте зараз це теж більш детально подивимося. Знову ж таки, одразу скажу, що він доступний на всіх десктопних, мобільних і веб-платформах. Тобто воно працює в вебі, воно працює на iOS Android, і воно працює на Windows, Mac, по-моєму, навіть на Linux він працює. Тобто немає проблем, якщо у вас там щось не працює, у вас під рукою немає, чи ви не має мобільного телефону, чи там, я не знаю, ви з чужого комп'ютера, ви завжди можете зайти в веб, через веб-інтерфейс, логінитися під своїм логіном паролем і, в принципі, отримати доступ до вашого робочого середовища. А найголовніших переваг Microsoft – це рольова модель. Тобто ви можете, що б ви не робили, з чим би ви не працювали, з якою програмою чи з яким інструментом, у вас завжди є якась рольова модель.
де ви можете сказати, що ось ця людина адміністратор, ось ця людина просто член, ця людина гість. До речі, так, Teams підтримують гостєві аккаунти. Тобто, якщо у вас, наприклад, є організація ваша і, наприклад, організація суміжна, вони використовують Teams, і ви використовуєте Teams, ви можете зі свого Teams писати в їх Teams. Тобто, в принципі, така фіча можлива. Хоча це робиться доволі таким позахищеним каналом, не завжди це можливо, тому що якщо компанія заборонить таку крос, як це сказати, cross-company collaboration, то ви не зможете додати цю людину. Але якщо там дозволено, то ви можете в себе шукати цих людей і просто їм писати наприклад. Це доволі зручно. Якщо ви проводите якісь мітинги, якщо ви проводите якісь вебінари, тому що Teams має таку велику кількість можливостей організації зустрічей, як маленьких, на маленьку аудиторію, так і на велику аудиторію. Зараз ми про це поговоримо. І знову ж таки, ви можете різні ролі назначати. Тобто людина може бути організатором івента, може бути спікером цього івента, але не організатором. Або, наприклад, продюсером. Якщо ми робимо величезний івент на 15 тисяч людей, то ми можемо, ну, хтось є оцей оркестратором, який визначає, хто в якій послідовності буде говорити, виступати, що буде бачити в даний момент учасник цієї конференції. Тобто рольова модель, вона потужна, і ви завжди можете її використовувати, з чим би ви не користувалися. Як організований інтерфейс в Teams? Є активність, activity, це список всього того, що відбувається з вами. Ну, уявіть собі, що от є Facebook, і вам зверху показує нотифікації, що там вас хтось тегнув, вам хтось щось написав, у вас, не знаю, опублікували якийсь пост, вам якісь зауваження прийшло від системи. Тобто все, що відбувається з вами, воно з'являється в активності. Вкладка «Чат» дозволяє побачити всі чати з вашими співробітниками, з колегами, групові чати, а також чати тих мітингів, які ви взяли, в яких ви взяли участь. Команди дозволяють розбити вашу діяльність на окремі, вибачте за тавтологію, команди, і в рамках цих команд ви можете організувати різні канали, як відкриті, так і закриті, де ви обговорюєте ті чи інші теми. У вас є календар, який інтегрується з Outlook'ом, ви можете через, можете тут це дивитися, можете дивитися через окремі програми. Все, що проходить через Booking, так само ви будете тут все бачити. Далі, у вас є дзвінки, знову ж таки, історія дзвінків, історія пропущених дзвінків, якісь, можливо, голосові повідомлення, якщо ви не змогли взяти цей дзвінок, і так далі, і так далі. Вкладка «Файли», ті файли, з якими ви нещодавно працювали, файли, які знаходяться у вас в OneDrive, файли, з якими, ну, на які вам дали доступ, і так далі, і так далі. Ну і, власне, планувальник, планер, він зараз називається To-Do and Planner, ваші задачі. Дивіться, це основні вкладки. Цих вкладок у вас може бути дуже і дуже багато, і ви можете самі їх додавати, видаляти, міняти місцями і так далі. Teams має доволі хороший такий контекстний пошук, тобто, по суті, все, що потрапило в вашу цю корпоративне середовище, ви можете робити, ну, як Google, можете шукати по всьому, що там є. По файлам, по контактам, по згадкам, по текстам повідомлення, по вмісту файлів. Тобто дуже швидко можете все знайти. Ви можете швидко за допомогою команд виставляти, що ви відійшли, що ви там хочете комусь подзвонити, чи вас там немає, і так далі, і так далі. Доволі зручно. Файли синхронізуються з кількох джерел. По-перше, це
ті, з якими я працював нещодавно, ті, які були пошарений доступ зі мною, це файли, які знаходяться безпосередньо в Microsoft Teams. І також ви можете підключити як персональний, так і корпоративний OneDrive. Тобто всі файли, з якими ви працюєте в організації, вони у вас під рукою. Команди. Ви можете створювати команди трьох типів. Перше – це публічно. Це означає, що ви створили команду, але людина повинна зайти в список цих всіх команд і подивитися, хоче вона вступити в цю команду чи не хоче. Тобто в неї є вибір. Є приватні, куди людина не буде знати про існування цієї групи, допоки ви її не запросите. І третє – це OrgByte. Тобто це, знову ж таки, публічна команда, але всі учасники вашого середовища додаються туди автоматично. В залежності від того, які у вас сценарії, ви можете створювати ті чи інші команди. В рамках команд створюються канали, channels. Знову ж таки, вони можуть бути публічними, можуть бути приватними, і вони ще можуть бути такими shared, тобто теж спільним доступом, якщо вам потрібно, наприклад, щоб один той самий канал був в різних організаціях. З цим доволі складно, тому що, ну, я ж кажу, корпоративні системи, вони закриті. Тобто ззовні ніхто не може отримати доступ, допоки ви не дозволите. Чати. Чати можуть бути приватні, групові і як частину канала. Усі повідомлення. Ви можете їх форматувати, додавати різні зображення, емоджі. Є так звані розширення, тобто ви можете навіть свої розширення написати. Якщо ви працюєте з якоюсь базою, ви можете зробити такий інтерфейс і до цього доступу, і працювати з цими даними безпосередньо в Teams. Тобто вам не потрібно там звідкись його копіювати. Ну, наприклад, прикладом такого розширення є, наприклад, Вікіпедія. Тобто внизу ви клікаєте на іконку Вікіпедії, це вже написане, вбудоване розширення. Ви є до Вікіпедії, пишете, мені треба таку статтю, воно зразу шукає в Вікіпедії і вже вам вставляє посилання на цю статтю в Вікіпедії. Тобто вам не потрібно кудись іти в інший браузер, щось десь копіювати, воно все у вас під рукою. Ще одна класна фіча, яка мені дуже-дуже подобається, я нею дуже активно користуюся, завжди всім розказую, ви можете відправити електронний лист безпосередньо собі в Teams. Як це працює? Ну, наприклад, у вас є формочка на сайті. Напишіть там, я не знаю, ваш відгук, чи там, я не знаю, Тобто, коли людина пише щось в формочці, що, як правило, відбувається? Як правило, ви шлете собі лист в пошту. Якщо запитів або помилки, наприклад, щось сталося на вашому сайті чи в вашому продукті, і ви шлете баг-репорт чи повідомлення про помилку. І якщо щось збоїть, ну, звісно, вам треба там, ви робите якийсь окремий ящик там, і т.д. і т.п. Але ви можете ці повідомлення одразу слати собі в Teams. Тобто ви можете мінімізувати використання електронної пошти. Ви можете створити окремий канал, який буде називатися «Підтримка», і всі запити скидати в цей канал. Кожного каналу ви можете натиснути три кнопочки і сказати, дай мені, будь ласка, електронну адресу цього каналу. І це звичайна електронна адреса. Ви просто вказуєте цю електронну адресу, і все, що на цю електронну адресу прийде, воно потрапить в ваш Teams. Дуже зручно, і можна відмовитися від дуже великої кількості от таких автоматичних імейлів, воно буде все падати в Teams. Далі, наступне, коли ви зробили вже канал, зверху у вас з'являється можливість додати різні таби. Коли ви створили канал, з'являються таби за замовчуванням. Це загальний чат, це віки, це файли, тобто у вас для кожного чату, для кожного каналу створюється окрема папка, окреме таке середовище, причому ви навіть цього не бачите, але вам не потрібно тепер там створювати якусь одну велику папку, туди скидати всі файли і потім пояснювати людям, а де ж воно лежить.
Ви можете зробити наступним чином. Ви створюєте команду, створюєте канал, і всі якби розуміють, що ага, якщо я працюю над цим проєктом, значить всі файли будуть лежати в вкладці «Files» мого каналу. І це доволі зручно. Друга хороша новина – це те, що ось ці таби, вони так само, їх можна додавати. Причому ці таби як від, це якісь програми, причому ці програми як від Microsoft, так і, в принципі, від інших сторонніх розробників. Насправді там понад 200-400 інтеграцій з різними системами. Тобто ви навіть можете користуватися умовною Asana, і повідомлення будуть присилатися вам в Teams, якісь дешборди будуть показуватися в Teams, тому що там зроблена вже певна інтеграція. Якщо у вас є якийсь софт, з яким ви хочете робити інтеграцію, то ви теж це можете зробити. Дзвінки. Повноцінна система до дзвону. Якщо ви ще там докупили якийсь додатковий тариф, у вас ще є реальні номери, ну, типу реальні. Тобто ви можете там навіть дзвонити на звичайні номери. Ось, або дзвонити по інтернету. Тобто є ще й там IP-телефонія. Ну, це окрема історія, але там воно теж є. Ще одна фіча, яка мені дуже подобається, ви можете організувати так звану організаційну структуру, оргчат. Тобто ви можете сказати, що ось ця людина підпорядковується оцій людині, от і т.д. і т.п. І потім намалювати ось таку красиву структуру. Щоразу, коли ви будете клікати на конкретну людину, воно може побудувати від цієї людини, яка у вас ієрархія вашої компанії. Ну, можливо, ця фіча більш потрібна в, я не знаю, в якихось великих організаціях, але, тим не менш, воно теж доволі зручно. Одна із моїх улюблених тем – це конференції та мітинги. Є кілька підходів. Є звичайні зустрічі, там, до 350 чоловік. Це називається звичайні зустрічі. Там є дві ролі – спікер і учасник. І, точніше, не так. Тобто ви є учасником і ви є же і спікером. Тобто всі учасники рівнозначні, кожен може взяти слово, розшарити екран і т.д. і т.п. Тобто всі учасники цих мітингів є рівнозначними. А якщо ви хочете провести вебінар, де умовно є там 5 спікерів і 30 учасників, тоді ви робите Teams вебінар. Воно дозволяє створити сторінку, налаштувати, хто спікер, хто організатор, створити форму реєстрації, і ще там є багато додаткових фіч, як це все робити. Ну і якщо ви хочете провести великий івент на велику аудиторію, до 15 тисяч, по-моєму, людей, там постійно ліміти ці збільшуються, то ви можете скористатися функціональністю, яка називається Microsoft Teams Live Event. Тут уже є три ролі – спікер, учасник і продюсер. Продюсер – це людина, яка оркеструє різними потоками. Тут вже є дві, бачите, там тут вже на картинці, тут є справа і зліва. Справа – то, що бачить продюсер, і там зліва – то, що бачать учасники. І продюсер так оркеструє цим потоком. Ну, про календар ми говорили. Знову ж таки, є різні варіанти, як ви можете організувати зустріч. Можете сказати, зустрінеться зараз, натиснути кнопочку «Починається мітинг», ви запрошуєте людей, і мітинг починається. Є додати на якийсь конкретний, запланувати на якийсь конкретний час, і ще багато різних варіантів. Тобто тут функціональність теж доволі важлива. Окей, з цією частиною я, мабуть, закінчив, тому що ну, я пройшовся по основним фічам. Тепер, власне, переходимо до того, як отримати Microsoft Teams і інші програми від компанії Microsoft. Давайте на це подивимося. Отже, в залежності від цільової аудиторії, від кількості грошей і умов використання виділяють різні ліцензії. Для малого і середнього бізнесу SMB є Microsoft 365 бізнес, ой, вибачте, я помилився, не бізнес, вони всі бізнес. Бізнес Basic, бізнес Standard і бізнес преміум. Тут помилка, вибачаюсь.
від 6 доларів до 24 за одну людину на місяць. В залежності від того, які фічі вам потрібні, наскільки там вам того, то, ну, наприклад, в Business Basic не входить десктопний офіс, тільки веб, але входить Teams. В стандарт входить і Teams, і веб-версія, і десктопна версія. В преміум входить оце все, плюс ще багато якихось додаткових фіч, плюс security, плюс там ще там багато чого. Преміум, мабуть, потрібен, ну, такій невеликій кількості організацій. В основному ми підключаємо або Business Basic для тих, кому достатньо і веб-версії офісу, хто не працює активно там з тим же Excel чи Word, і Business Standard для тих, кому все-таки звичніше працювати з десктопними версіями офісу. Далі, якщо ви Enterprise клієнт, тобто у вас більше ніж 300 чоловік, для вас є ліцензії E3, E5. Вони доволі схожі на бізнес стандарт і бізнес преміум, трошки відрізняються як ціною, так і можливостями. Але це enterprise ліцензії. Далі, для академічних університетів, для академічних інституцій, школи, ліцеї, університети є три основні ліцензії: це А1, А3, А5. Знову ж таки, вони плюс-мінус відповідають бізнес-бейсіку, бізнес-стандарту і бізнес-преміуму, але зі своїми, знову ж таки, відмінностями. І є ще окремий напрям, це так звані F-ліцензії, це для, англійською це field workers, українською для працівників у полі. Ну, тобто це, ще їх називають, працівники першої ланки. Це продавці, касири, люди, які працюють на заводі, тобто які, ну, власне, є на першій ланці виробництва. Нам вони не дуже цікаві, але для історії я їх теж сюди додав. Тепер подивимося, що є у Microsoft для неприбуткових організацій. Ви, як неприбуткова організація, можете розраховувати на наступні безкоштовні ліцензії. Перше. Підписка Microsoft 365 Business Basic. Тобто лише веб-версія до 300 ліцензій. Від 1 до 300. Друга. Microsoft 365 Business Premium до 10 ліцензій. Якщо маленькі організації, можливо, вам Business Basic не потрібно, ви зразу активовуєте. Колеги, я так розумію, що преміум зараз... отримуєте повний пакет в рамках. Так, так. А, окей. Так, все, трошечки було щось зі звуком. Окей, добре. Dynamics 365 Sales Enterprise, тобто наявність цієї ліцензії, по-перше, дає вам можливість користуватися CRM-кою в рамках 5 ліцензій, плюс дає вам можливість користуватися модулем Fundraising and Engagement для неприбуткових організацій, а також модулем, який називається Volunteer Management, тобто керування волонтерами. Це як, тобто ви спочатку активовуєте Sales Enterprise і поверх нього добудовуєте окремими модулями. От Fundraising and Engagement – це облік грошей, ну, як це, те, що, ну, донорів, облік донорів, звідки прийшли ці гроші, скільки прийшли і так далі, і так далі. І волонтер менеджмент, власне, якщо ви працюєте з великою кількістю волонтерів, вам ж потрібно якось там з ними взаємодіяти, то ось цей модуль теж надбудовується над Dynamics 365. Щоб ви розуміли, вартість Sales Enterprise ліцензії коштує там від 40 до 90 доларів на людину на місяць. Тобто до 5 ліцензій ви отримаєте безкоштовно. На інші ліцензії ви можете отримати знижку до 70%. Ну, тобто, якщо Sales Enterprise коштує там 70 доларів для бізнесу, то якщо вам потрібна, наприклад, 6 ліцензія, ви її купуєте вже не за 70, а за 24.
Якщо, наприклад, Power BI коштує $15 на людину на місяць, то ви його купуєте за 3,5. Тобто, ну, 15 і 3,5, ну, ви все одно щось платите, але значно менше. І також ви можете отримати хмарні сервіси Microsoft Azure в рамках $3,500 на рік. Тобто це доступ до хмарної інфраструктури, на якому ви можете хостити сайти, робити якісь, я не знаю, ну, все, що завгодно, все, що пов'язано з хмарними ресурсами. Хочете щось рахуєте, хочете щось хостите, хочете робити якісь інші речі. Це основні бенефіти. Їх там є трошки більше. Ну, наприклад, є 50% знижка на LinkedIn преміум. Ну, знову ж таки, хтось цим користується, якщо це якісь великі нон-профіти, вони цим користуються. Наші більшість там цим не користуються. Інші бенефіти, вони періодично з'являються. Це все можна відслідковувати на сайті nonprofitmicrosoft.com. Тепер, власне, питання, як же ж це отримати? От ви, припустимо, вирішили, що вам це потрібно. Що вам потрібно? Перше, це офіційний статус неприбуткової організації. Це може бути громадська організація, благодійний фонд, благодійна організація. Попри те, що є інші організації, які теж є статус неприбутковості, вони не підходять. До таких належать ОСББ, комунальне підприємство чи державне підприємство. Тобто ОСББ КПДП вважається комерцією. Тобто на них це не розповсюджується. Тобто якщо до вас зараз прийде голова ОСББ, скаже, а класно, супер, ми ж не прибуткова організація. На жаль, не підходить. Тобто ви повинні мати ГО, БФ, БО. Це має підтверджуватися витягом з реєстру, і там повинно, ну, я думаю, ви краще мене знаєте, там десь в цьому витягу є ознака неприбутковості, і там написано код неприбутковості. Друге, що вам потрібно зробити, це зареєструватися на TechSoup. І бажано мати, ну, вам все одно треба отримати верифікований статус. Наскільки я знаю, один із попередніх чи попередній вебінар був присвячений TechSoup. Вам розповідали, що це за організація. Дуже коротко для тих, хто не в курсі. Microsoft і інші компанії самостійно не займаються перевіркою того, чи ви ГО, чи ви не ГО. В них є задачі інші. Цим займається міжнародна організація TechSoup. В кожній країні є представництво, в нашій країні теж є. І щоразу, коли громадська організація приходить і хоче отримати якийсь софт, то перше, що потрібно зробити, це пройти у них валідацію. Відбувається це наступним чином. Ви реєструєтесь, завантажуєте туди документи, які підтверджують вашу неприбутковість, і співробітник TechSoup в себе ставить, що так, дійсно, це провалідовано після того, як перевірить ваші документи. Це займає від 1 до 3 робочих днів, якщо все добре. Якщо довше, скоріш за все, ви щось, ну, не так зробили, і варто тоді написати їм або тим, з ким ви працюєте, щоб дізнатися, в чому проблема. І третє, це вам потрібно подружитися з якимось технологічним партнером Microsoft, який має можливість активовувати ці ліцензії. Вам пощастило, тому що сьогодні ваш спікер є саме таким технологічним партнером Microsoft. Ми займаємося тим, що допомагаємо з авторизацією. Єдине, що потрібно вам зробити, то ми на себе беремо повністю весь процес реєстрації, крім, власне, заповнення там однієї формочки, яку вам потрібно заповнити, туди додати документи і дочекатися підтвердження від TechSoup. Все інше робимо ми. Тому, власне, ключова там теза цього вебінару, якщо ви нон-профіт і вам цікаво отримати будь-що, що стосується Microsoft. Microsoft,
Майкрософта, ви можете звертатися до мене. Академічний друга А3. А1 є безкоштовною. Причому вона безкоштовна завжди. Тобто це не відноситься там до військового стану, до якихось програм. Тобто вона просто безкоштовна завжди. Вона відповідає приблизно бізнес-бейсіку, тобто ви отримуєте доступ до всіх сервісів, але хмарних. Тобто там не буде десктопного офісу. Враховуючи, що в нас багато університетів, шкіл все-таки працює з десктопним офісом, це може бути проблемою. Тоді вам потрібно купувати ліцензію А3. Вона коштує, я можу помилитися, мені здається, вона коштує в районі 3,25 долари на людину на місяць. Це ліцензія для викладача, для faculty. І на одну куплену ліцензію викладача ви можете отримати 40 ліцензій на студентів безкоштовно. Тобто, якщо у вас кафедра, де сидить, немовно, 5 викладачів і вчиться 300 студентів, то ви купуєте ліцензію 3,25 на 5, це в районі 18 доларів, і отримуєте 5 на 40, 200 ліцензій на студентів. Якщо вам треба купити 300, значить вам треба ще там 2 ліцензії купити. Тобто на 25 доларів ви покриваєте повністю там, кафедру. Тобто це не так дорого, як здається. В чому відмінність звичайного Microsoft Teams від Microsoft Teams for Education? Тобто є дві редакції. По-перше, Microsoft Teams for Education не можуть отримати звичайні організації. Тобто, якщо ви не прибуткова організація, якщо ви організація неприбуткова, яка займається навчанням, але не є освітнім, офіційним освітньою інституцією, то ви його отримати не можете. Тобто, основна вимога – це ви повинні мати офіційний статус навчального закладу. І перед тим, тобто ви можете активувати оцей А1, але вам потрібно перед цим довести, що ви є навчальним закладом. Там є кілька вимог. Вимога номер один. Ви повинні підтвердити, що у вас є домен. Бажано, що цей домен був EDU, в зоні EDU. Вам потрібно буде створити обліковий запис tenant і прив'язати цей домен до своєї адмінпанелі. Тобто, таким чином ви підтвердите перед Microsoft, що ви володієте оцим своїм доменом, що ви не якась шахрайська організація. Друге, вам потрібно надати якесь підтвердження, що ви дійсно є освітнім закладом. Будь-то свідоцтво, будь-то якийсь наказ. Тут немає якогось чіткого переліку документів, тому що все в індивідуальному порядку виясняється. В когось є якісь свідоцтва, в когось немає, в когось є якийсь наказ, тому що вони там належать до якоїсь, Міністерства освіти, до чогось іншого. Я багато побачив цих папірців. Власне, головне, щоб він у вас був. Цей папірець, який може довести, що ви дійсно є освітнім закладом. Це все відправляється Microsoft. Microsoft каже, так, дійсно, ось ця організація є освітньою, і після цього ми можемо вам активувати або А1, або А3, або А5 ліцензії. Сподіваюся, тут теж все зрозуміло. Насправді, це найбільша проблема, тобто підтвердити статус неприбутковості, підтвердити статус неприбутковості, це доволі просто. Підтвердити статус освітнього закладу чомусь для дуже багатьох закладів це величезна проблема. Немає документів, не знають, хто за це відповідає, не знають, як прив'язати домен. Ще мільйон якихось справ. Було таке, що домен взагалі не належить організації, належить якійсь сторонній людині, різні варіанти. Вимоги у Microsoft максимально спрощені, але все одно вони є, і цю вимогу треба пройти. Сподіваюся, з цим все зрозуміло. Їдемо далі. Окей, з Microsoft зрозуміло. Якщо у вас є
Питання: ви хочете отримати Azure, Microsoft 365 чи інші ліцензії від компанії Microsoft, ви можете звертатися до мене. Окей, ви не хочете, або крім Microsoft, ви хочете якісь інших вендорів, наприклад, Monday. Як взагалі це відбувається? У вас є три основних підходи, яким чином ви можете отримати ці ліцензії. Перше – звернутися в TechSoup. У TechSoup на сайті є там уже якісь програми від різних вендорів, і іноді це не зовсім безкоштовно, іноді вам там, скоріш за все, вам треба якийсь там сплатити разовий внесок, і ви тоді можете там отримати якусь кількість ліцензій, або отримати якусь значну знижку. Тобто на сайті TechSoup ви це все можете почитати. Найкраще мати в себе в записничку чи там в телефоні у якийсь контакт з TechSoup, вони більш-менш пояснять, що з цим треба робити, як це все отримати. Якщо це Microsoft, ви йдете до партнера типу нас. Якщо не TechSoup, на TechSoup нічого немає, це не Microsoft, що ви робите? Ви берете назву вашого софта і пишете for non-profits, Monday for non-profits, Zoom for non-profits, whatever for non-profits. І якщо це більш-менш відома компанія з відомим, скажімо так, доволі sustainable компанія, скоріш за все, ви отримаєте повідомлення, сторіночку, що така сторінка існує, і, скоріш за все, компанія надає або знижки, або безкоштовно для non-profit. Я пішов в Google, вбив monday.com for non-profits, і мені видало цю сторінку. monday.com/non-profits. Все дуже просто. І там написано, що ви можете отримати. Це або щось безкоштовно, або знижка. Знижка, як правило, там від 25 там до 80%, в залежності від того, що це за софт, хто це робить, і так далі, і так далі. І третій лайфхак. Припустимо, немає. От вам дуже хочеться користуватися цим програмним забезпеченням, але немає його ні в TechSoup, немає такої сторінки публічної, де написані умови, але вам все одно дуже хочеться отримати це програмне забезпечення. В такому випадку вам потрібно знайти контакти цієї організації і написати їм лист, де ви напишете: «Доброго дня, я представник там нон-профіт такої-то організації, ми займаємося тим-то, ми там компанія там чи організація з Україною, у нас там війна, у нас там немає грошей, але ми дуже хочемо користуватися вашим програмним забезпеченням. Якщо можете, будь ласка, надайте нам таку допомогу». У мене не було ні разу відмов. Тобто усі рази, коли я писав таким чином напряму цим організаціям, я отримував ліцензію без проблем. Один раз навіть це було превентивно, тобто я користувався якоюсь тріальною версією, там обмеженою версією, і ми в якийсь момент перейшли ці ліміти. І компанія написала мені лист, каже: «Дивіться, от ви ж ліміти перейшли, вам потрібно переходити на платну версію». Я кажу: «Ой-ой-ой, вибачайте, ми не прибуткова організація, тому ми не будемо продовжувати, але я зменшу, поверну в межах ліміту». На що вони наступний момент сказали: «А, ви не прибуткова організація, ми вам збільшили ліміти, користуйтесь на здоров'я». Тобто це працює. Більшість вендорів програмного забезпечення, які працюють в Європі, в Штатах, в Канаді, вони абсолютно нормально ставляться до таких запитів і з радістю вам допоможуть. І бонус. Є три статті, які я вже написав. Одна українською мовою на Mind.ua і дві на Medium англійською мовою, де зібрані списки софта з тими, що вони пропонують. Там дуже багато
зібраної інформації, з посиланнями, з умовами. Там не лише Microsoft, там ну, всі великі і навіть деякі невеликі, з якими я вже або зіштовхувався, або в яких є такі публічні сторінки. Тому там ви зможете отримати це презентацію і, в принципі, дослідити це більш детально. На цьому в мене все. Давайте запитання. А ти встигла глянути оцей пункт? Нічого, не сподіваюся. У вас інститут аналітики, у вас був включений мікрофон, у вас питання до нас, чи просто ви вже обговорюєте ті продукти, які щойно були озвучені під час вебінару? Шановні учасники, якщо у вас зараз є питання, можна розм'ючуватися, піднімати руку і ставити її голосом, тому що тема, знаєте, як я хочу сказати? Спочатку Олександр сказав, якщо розказати, як отримати ці програми, доступ до них, ну, 10 хвилин буде достатньо. Але це коли ти знаєш, як це робити. Але ми от такі люди, що ми про це чули, але не всі про то знають. І для нас це не 10 хвилин часу. Відповідна інформація була досить наповнено, якісно, корисно, змістовно. І я точно знаю, що для того, щоб її пропустити через себе, ще запис вебінару необхідно буде переглянути кожному окремо своїми думками сам на сам. Тому, якщо у вас зараз є запитання, будь ласка, ставте її голосом. Бачу, Андрій. Так, кажіть. В мене питання. Я представляю школу, звичайно, і там казали, що буде ліцензія на 300 осіб, а якщо в школі навчається 760, як отримати таку ліцензію, ну, такий софт на всі 760 дітей? Це для нон-профітів 300. А дивіться, ви як школа, вам потрібно отримати ліцензію А1, там немає обмеження на 300 чоловік. Тобто вам потрібно купити ліцензію, наприклад, для... Ще раз, ви можете отримати безкоштовно А1, і на викладачів, і на студентів. Там немає обмежень. Якщо ви будете купувати... Там немає десктопної версії, так? Ну, там немає десктопної версії. Якщо вам потрібна десктопна версія, тоді ви купуєте, ділите 700 на 40, і ви отримуєте ту кількість ліцензій, яку вам треба придбати. Ну, у нас, я з міста Дніпра, в нас є ліцей інформаційних технологій. Ось. І він школам, ну, вчителям роздавав. В нього є такі можливості роздавати ну, ось, акаунти створені. Але ж він не може створити там для всіх дітей в усьому місті. А чи можна ось отримати такі можливості, як в них, щоб ми могли так само створювати ось ці акаунти для дітей? І кожен з них зміг все ж таки десктопну версію завантажити. Чи такого не існує? Чи в них якась співпраця особлива з Майкрософтом? Я вже пропустив момент, що є якийсь інший університет, у них там в кожного є обліковий запис, є доступ до десктопних версій. Дивіться, так, у кожного буде свій обліковий запис, як у викладачів, так і у студентів. І якщо вам потрібна десктопна версія, то так, вам потрібно те якусь кількість ліцензій придбати. Ну, якщо на ваш 700 чоловік, це там $60 на місяць. Зрозуміло, дякую. До речі, мені дуже хочеться на загал, якщо таке питання для закладу освіти вже з'явилося, мені сказати про те, що пан Олександр в свій час так само для нашого закладу освіти, в якому я працюю, як я адмініструвала певні програмні забезпечення для нашого закладу освіти, так само допомагав отримувати ліцензію на початку повномасштабного вторгнення після 24 лютого. Для нас було це вкрай необхідно і досить якісно, і швидко ми це зробили, і ну, маємо такий досвід. Тому те, що зараз звучало, що можна звертатися, це справді так.
Просто мати бажання необхідно і відповідно базовий факт тієї людини, яка буде цим займатися. Дійсно, так сталося. Публічно сказали, що давайте допоможемо українським закладам вищим навчальним і не лише. І дійсно, ми зголосилися цим зайнятися, і ми підключили кілька десятків закладів з початку повномасштабного вторгнення. Саме так. І це одна з історій, чому саме Олександра ми запросили провести цей вебінар. Тому що той заклик звертатися, він був відкритий, і багато моїх колег зверталися на загальних засадах і отримували програмне забезпечення для забезпечення, знову ж таки, тавтологія так само, як вже сьогодні була, так, але не без неї ніяк, для забезпечення безперервного, якісного, безпечного досвіду до здобувачів освіти, саме здобувати ці знання освіту і мати можливість навчатися. Це було дуже важливо для нас. І так само є можливість для некомерційних організацій, і це шлях до сталості для зручної взаємодії в команді. Спочатку лякає, якщо немає відповідальної людини в команді, лякає та інформація, яку ми переслухали. Але якщо, як то кажуть, їсти слона по шматочкам, то все можна зробити, головне кроки робити, такі поступові і маленькі. У вас буде запис вебінару на сторінці мережі захисту національних інтересів ANS, на сторінці події. У нас одразу зберігається лінк на трансляцію, можна в зручному форматі переглянути в зручний час для вас і опрацювати те, що ми почули сьогодні. Якщо є запитання, то, будь ласка, голосом. Добре, мабуть, і в Фейсбуці так само я дивлюся, що ніби запитань немає. Мабуть, трошечки всі налякалися, коли почули ту інформацію, яку ми зараз почули, власно кажучи. А будемо надсилати, пане Олександре, своєю презентацією з нами поділитися? Так. Ми розішлемо всім зареєстрованим учасникам і всім учасникам в рамках нашої навчальної програми «Діджиталізація для некомерційних організацій». Ми обов'язково всі матеріали сьогоднішньої зустрічі для опрацювання розішлемо. Якщо ви, знову ж таки, щось для себе корисне почули, не знаєте, з чого розпочати, у вас для учасників нашої навчальної програми є унікальна можливість. Незабаром з'явиться анкета, де ви зможете свої потреби, свої бачення зафіксувати. І якщо всі умови у вашій участі в нашій навчальній програмі будуть виконані, відповідно, ми менторство для отримування певних цифрових інструментів забезпечимо обов'язково. Тому у вас вже є така можливість, насправді унікальна сьогодні. Якщо питань немає, дякуємо всім, що долучилися. Пан Олександр, дякуємо за дуже наповнену презентацію і дуже корисний вебінар. Я багато разів про це кажу, тому що ці питання надважливі. Вони багатьох лякають, а ми сьогодні на загал з відкритою трансляцією це озвучили, і запис залишиться, люди зможуть використовувати. Дякуємо за цей шанс бути сьогодні разом з вами. Всім безпечного вечора. Ми закінчуємо ефір. Бережіть себе і до наступних зустрічей на нашій сторінці, на наступних наших подіях. Бувайте!